Доброго дня, мене звуть Ольга. Я вимушено переміщена особа з Гліпільщини. З початком війни були обстріли, руйнування, руйнували будинки, погрожували. Моя родина повинна була виїхати. Не знали куди, не знали, що буде. Нам треба було щось робити, тому що були маленькі діти. Починалися погрози, було дуже страшно, і зараз того села майже немає. Незадовго до війни в мене почалися проблеми з гінекологією. І треба було робити операцію, але в зв'язку з війною мені не було куди піти, звернутися. Я в інтернеті знайшла клініку Святого Миколая. Зателефонувала, мене записали на прийом до лікаря. Вона мене вислухала, подивилася, сказала, треба робити невідкладну операцію. Операція називається гістероскопія. Клініка Святого Миколая дала змогу прооперуватися безкоштовно. Я дуже за це вдячна. Тепер я впевнена, що моя проблема вирішена, і я дуже щаслива. І завдяки гістероскопії зараз все добре. Дуже дякую благодійним фондам «Нова Україн» та «Пацієнти України» за таку змогу скористатися такою послугою гістероскопії.